нашій дружбі скоро 10 років. Пройшли ми багато чого за цей період. Було в нас і добре, і погано, але ми разом. Ми нашу дружбу пронесемо ще дуже довго, і хотіла би тобі передати слова однієї людини, яка би могла бути тут присутня. Шумлять літа, як на вітрі тополі, а в тих літах і сонце, і дощі. А я бажаю, щоб було доволі здоров'я і радості в житті. Колись ваша донечка навчилась ходити для того, щоб бігти до вас у ваші обійми. А тепер вона доросла і йде до нього, до свого коханого. Але ви поряд, ви тримаєте її за руку. Вона відчуває вашу любов, вона відчуває вашу турботу і віру у її щастя. Найніжніша наречена на світі. Юлія у супроводі батька Івана.